24-річну жінку, яка зізналася в підпалі будинку села Антоновичі Чернівського району, затримали. Про це ЮА Чернів сказала речниця поліції області Юлія Ковтун. Їй загрожує від 3 до 10 років в'язниці. Нині вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Пожежа сталася в ніч на 5 липня. Внаслідок підпалу багатодітна родина залишилась без будинку і господарства. Далі Альона Макаренко. Отут був хлів у мене, отак, возле вулиці. Тут забор, вважайте. Ось ця половина була возле згорішого хліва, там рядом. Там коровка була прив'язана. Отут були свині. Згоріло все. У ніч на 5 липня багатодітна родина Самоненків села Антоновичі залишилася без дому, майна і господарства. Займання сталося близько 3-ї ночі, розповідає Ольга Самоненко. Вона з трьома дітьми спала в будинку, чоловік був на заробітках. Коли я проснулася, стала дітей і кажу: «Діти, горим». Дочка менше кричить: «Мама пече». Ми відкрили дверцю, ну, не могли, тому що вокруг сіна, і воно ж все піте. Так я, що було, отак схватила, ну, вважайте, у прихожій тут одразу були, що ми поралися, господарство, курточки всякі, що те, так понакривали старший син, ми через городи отудою вийшли, я його привела, вважайте, а потім стала ж згребати документи, забігла туди. Звідси вогонь перекинувся на сусідську господу, тут згоріло два сараї, будинок дачників врятували. Брат одержав опіки, обличчя, поїхав, зараз він звертався в обласну лікарню, тому що так все. Воно було дирі такі все. І, ну, що, люди, спасибі людям, допомогли люди, заливали отой край будинку, що не згоріла наша хата. Будинок, що згорів, багатодітна родина отримала у спадок. У ньому прожила 15 років. Вона арголітом була бита, ми тут окна поміняли, пластикові всі окна, вважайте, лінолем у хаті бупа. Ну, все, що як у людей, криші нові, прежде чим сюди колодець ось викопали. Воно видно. Для проживання трохи скуплялися і холодильники, і мікроволновку. Ну, для діток все ж постепенно, вважайте, виплачували теж так. І брали мебель. Нема нічого, ні курей, ні цеплят, ні коров, нічого. Да, слава Богу, хоч самі, я не знаю, як вискочили. Єдине, що не забрав вогонь, Ольга знайшла на згарищі наступного дня. Тумбочки в уголку були фата моя свадебна, я навіть дія, свічі. Мої свадібні цвіточки наші з мужем свадібні. За висновком експертів, причиною пожежі став підпал. У ньому зізналася 24-річна сусідка Самоненків. Жінка, яка зізналася в підпалі, живе за три будинки від погорільців. Сьогодні тут ніхто не відчиняє. Ольга каже, з дівчиною не ворогувала. Чому та підпалила будинок з трьома дітьми, не розуміє. Якщо мама не почула, що хупає, так ми б ще 20 хвилин і ми б згорели. Люди подозрювали її не в першому підпалі. От сусід ось два рази горів. Там в селі, в центрі, він теж утром, коли вже видно було, знаєте, коли вже багато людей прийшло. Ви знаєте, такі всі були обозлені, що не факт, що тут би не знаю, що було. Нікотері кричали отуда її. У сіно, туди в хліву, туди до корови, до свиней, щоб і вона там побачила, почувствувала, як воно. Така, ну, проти нас малолітка і якась, і держить все село в страху, тому що це огонь. Вона тихенько прийде, сяде покурить і хати не буде. Підозрювану в підпалі затримали. Нині вона в ізоляторі тимчасового тримання, розповіла речниця поліції області Юлія Ковтун. За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Дане правопорушення карається позбавленням волі на строк від 3 до 10 років. Після пожежі родина живе в родичів. Допомогу для погорільців присилають з усієї України, каже Ольга. Місцеві підприємці готові придбати для них ось цей будинок. Сюди з дітками вже ходили, дітям подобається, вже понравилось. Вже кімната вже вибрали. Кімнату Андрюша, мій середній, каже: «Мама, я на печі». Чужі люди, ну, такі небезразличні, я взагалі, ну, не очікувала, що так люди відзвуться і взагалі так сильно благодарна всім, звісно. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів.